пекла додому. 23 бійці батальйону «Львів», які ще минулого тижня проривались з Дебальцевого, сьогодні повернулись до Львова. Переживали. Чоловік, тато, вдома двоє дітей малесеньких. Та чекали, молилися, чекали. Постійні чутки про загиблих під час виходу бійців із Дебальцевого та спростування цієї ж інформації військовим керівництвом змушувало рідних ще більше перейматись за життя своїх героїв. Збройні сили України проводять організований відвід частин сил антитерористичної операції з міста Дебальцеве. Та вже після приїзду вояки самі розповідають, як все було. Коридор ми самі зробили, той коридор. Самі, своїми тілами, які в дійсності хлопці отут біля мене падали, я вижив, я дякую Богові. І буду, звісно, вже згадувати про тих хлопців, які мене захищали. Я виїжджав особисто, я з батальйону «Львів», я виїжджав з 128-ї на мотолизі. Я сам був, грубо кажучи. У нас не було ніякої, мається на увазі, коректації, що от виїжджає так, так. Саме було тупо, я вбачаюся, тупо виживання. От і все. Аби вберегти своє життя, військовим доводилось залишати зброю, техніку, а подекуди й поранених товаришів. На що 300-х, ну, забирали всіх по можливості, ну, старалися якомога більше всіх забрати. Виходили з боями, з тяжкими боями, з великими втратами. Відходили полями, якщо техніка глохла, просто люди лишали техніку і перескакували на іншу. Ну, на що було? Кожен хапався за життя. Стосовно офіційної статистики щодо кількості загиблих у військових, відповідь така. Всього за останні дні важких боїв загинуло 22 військовослужбовців, з них 6 під час організованого виходу з Дебальцевого. 22 загиблих. Ні, це недостовірна інформація. Це нереально просто. Ті, кому все ж пощастило повернутись, зараз же вдома і не надто охоче згадують про передову, куди їм все ж таки доведеться повернутись. Костянтин Мельников, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ». Пораненим військовим на сході не вистачає постільної білизни та одноразового посуду. Військові медики поділилися, чого потребує мобільний військовий госпіталь у зоні АТО. У мобільному госпіталі кваліфіковану допомогу воякам з передової надають медики з львівського шпиталю. За 10 днів роботи лікарі врятували життя 370 пацієнтів. Та медпрацівники бідкаються, що пораненим хлопцям не вистачає елементарного. Вони поступають після переміщень по заболоченій місцевості. Мокрі, грязні. І ще, окрім того, поранені. Ніяким табелем не передбачено, наприклад, одноразові комплекти ліжкової білизни. Борошно, крупи, цукор. За вихідні ці продукти зникли з полиць супермаркетів. Львів'яни скуповуються, бо ціни ростуть щодня. Минулого тижня мука 6,19, цього тижня вже 6,99. А ще перед тим два тижні було 4,87. Вони кожен не завозять же ж новий, напевно, товар, правда? Та подорожчало не лише борошно, а й все решта. Як тільки є змога, містяни закуповують ті продукти, які можуть зберігатися довше. Так робить і пані Альбіна. Жінка побоюється, товар з полиць може зникнути взагалі. Говорить, що немає взагалі. Ну, питаємося, коли буде, всі говорять, що не знають. Ні один працівник не сказав, коли буде точно. Просто прив'язка до долара, і щоб прив'язати вже крупи і муку з цукром, це вже жах. Це вже спекулюють. Спустошені після вихідних полиці працівники супермаркетів уже заповнюють та заспокоюють. Хоч попит і збільшився, ті продукти, які розібрали, довезуть. Останні запаси у вас чи все є? Ще є трохи. Люди переважно купували цукор, борошно, гречку, ну, скуповували великими кількостями. Ну, наразі ми продали цукор, продали борошно, але сьогодні очікуємо на поновлення товарних запасів. В порівнянні до минулого тижня ми продали, ну, по цій категорії на 30% більше товару. Ціни збільшуються, бо дорожчає долар та бензин. Відтак, за один зелений потрібно віддати 32 гривні, а літр пального коштує майже 24. Та дефіциту не буде, запевняє економіст Ростислав Слав'юк. Утім, на стабілізацію ситуації сподіватися не варто. Мені нагадує, це, скоріше, період Великої депресії. Сьогодні в Україні баланс продуктів харчування є достатньо нормальний. Для того, щоб сталося все-таки падіння курсу долара, треба, по-перше, отримати, напевно, дуже великі суми кредитів, які нам обіцяють, тобто дуже великі. Ну, скажімо, якби дали хоча б там 30 мільярдів, можливо, трошечки вплинуло, так?
А друге, можливо, якби прийшли сюди, скажімо, іноземні банки. Та на кредити містяни не надіються. Дехто вже в депресії. А що буде далі, я не знаю. Будемо голодати. Тетяна Дієк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ». В Україні створять нові телеканали, аби перемогти інформаційну війну з Росією. Таку заяву зробив міністр інформполітики України на одному з львівських форумів. Два нових телеканали повинні з'явитися у телевізійному просторі до кінця травня. Вони транслюватимуться в усьому світі. Юрій Стець розповів, що англомовний канал створять, забравши з телеринку компанію УТР «Україна». Новий телевізійний продукт «Ukraine Tomorrow» створюють для того, аби світ дізнався правду про Україну від самих українців. Це має бути канал високої якості, для того, щоб він був конкурентний. Якість УТР мене не влаштовує. Посол Сполучених Штатів підтвердив, що у них є бачення, що вони мають допомогти нам, в тому числі фінансово, для того, щоб цей канал ми створили як можна швидше. Ще одна інновація в телепросторі країни – військовий канал. Його планують створити за місяць, відповідно до указу президента. Ми, як тільки його запустимо, передамо Міністерству оборони, але це буде канал Збройних сил України. Два місяці на запуск. А хто робив інформаційне мовлення, знає, що це майже нереально. У нас таких 4-5 продюсерів в Україні є, але у нас так само немає часу. Ми це зробимо протягом 2 місяців. Військові ж впевнені, що такий канал створити буде досить важко, адже він повинен проходити жорстку цензуру. Якщо ви хочете, щоб там були кров, щоб там були загинувші, щоб це все, я вважаю, що це не формат роботи журналіста, формат показати суть, проблему і шляхи її вирішення. Очільники області, які теж прийшли на зустріч з міністром, запевняють, що перемога в інформаційній боротьбі, яка точиться з Росією, чи не найголовніша. Ми повинні розуміти, що сьогодні, не вигравши інформаційної війни, ми не виграємо війни в цілому. Окрім двох телеканалів, до кінця травня в країні нарешті з'явиться концепція інформаційної безпеки України, запевнив Юрій Стець. Олена Рованчук, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ». Там, де колись під Львовом протистояли австрійські та російські війська, зараз шановують Небесну Сотню. Поблизу Криївки патріотів минулого століття встановили стелу пам'яті сучасних героїв. Вшанування в селі Басівка розпочали з панахиди за загиблими та символічного пострілу з козацької гармати. Місце вшанування обрали не випадково. Тут з часів Першої світової діяла партизанська Криївка. Спочатку січових стрільців, а згодом вояків УПА. В ній підпільно друкували газети та листівки, а в разі потреби могло відпочити до 6 бійців. Це була, як ми вважаємо, підпільна друкарня УПА. Не боївка, де жили бійці, упівці переховувалися, а друкарня. Тут були 2 друкарські машинки, на яких постійно 2 друкарки друкували різні матеріали. Біля відновленої Криївки встановили стелу сучасним героям. Згадати побратимів з Небесної Сотні прийшли ті, кому вдалося вижити на Майдані. Практично всіх, кого я знав, всі повернулися, але дуже багато поранених, контужених від світлошумових гранат. Хоч захід і націлений на патріотичне виховання, кошти упорядникам довелось шукати довго. Ніхто не відгонувся абсолютно, жодної відповіді письмової і не дали жодної копійки. То є дорогий захід, він не дешевий, то все за рахунок наших 2 спонсорів, ну і мої особисті кошти. Попри те, що повстанську Криївку відновили, першочергове призначення вона виконувати вже не може. Втрачена секретність. Юрій Сватко, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ». Льотчик Сергій Тітаренко повернувся з зони АТО з важким пораненням. Аби йому допомогти, в Бродах організували благодійний концерт та збір коштів для героя. 4 червня 2 вертольоти Мі-24 вилетіли на бойове завдання поблизу Слов'янська. В одному із них штурманом був Сергій. Терористи поцілили у його вертоліт із зенітно-ракетної установки. Вже після аварійного приземлення вогонь охопив кабіну, де й перебував Тітаренко. Чоловіка дивом врятували. Коли ракета їх вцілила, це був взрив один. Ну, говорили так, що й другий був. Вони летіли вище 100 метрів. Ну і рятувалися. І каже, мамо, як я побачила його, я горів. Отак плам'я йшла по ньому. Зараз льотчик перебуває у Вінницькому військовому шпиталі. Невдовзі вже повернеться до рідних. Та їхати загалом нікуди. Житла свого в нього немає, то виникла така ініціатива об'єднати зусилля влади, громадських організацій, політичних партій, просто небайдужих громадян і придбати житло йому. На концерті люди пожертвували значну суму. Та все ж це лише початок, як стверджують у Бродах. Те, що люди вкинули в цю скриньку, в цю пожертвувальну скриньку, більше ніж 9 тисяч. Тут є ситуація наступна, що
Сергій сьогодні є на інвалідському візку. На концерті також шанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Костянтин Мельников, Роман Микитюк, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ». Кохання сильніше за війну. Боєць Юрій Марков приїхав до Львова із зони АТО, аби одружитися. Таємно. Ольга чекала коханого зі Сходу майже рік. Лише вчора вони подали заяву, а сьогодні у черзі, щоб почути довгоочікуваний марш Мендельсона. Чекали нагоди, тут забрали в АТО, потім приїхав і вирішили, що не треба чекати. А що вже чекати далі? Молодята кажуть, вирішили одружитись дуже швидко. Сукню Ольга позичила в подруги, а про власне весілля не сказали навіть батькам. А ми сюрприз хотіли зробити. Сюрприз зробимо. Сьогодні буду чути. Після обміну обручками у молодій сім'ї вперше різні думки. Страшно? Та нічого. Наречений про перебування в АТО говорити не хоче. Лише уточнює, що служив під Дебальцевим та встиг приїхати до Львова до кривавого виходу наших військ. Його дружба розповідає, важко повертатися з війни до звичного життя. Нареченого знаю ще з малого. Разом росли, разом гуляли. Так попало, що і разом служили. Трошки тяжко. З одного перейти на друге. То, що було там, тут, то зовсім інакше. У Галицькому Радці це не перше весілля бійця АТО. Ірина Точ, яка провела церемонію для Юрія та Ольги, запевняє, військовим намагаються сприяти, адже розуміють, чекати в таких випадках вони не можуть. Ми одружили таких пар близько 14. Намагаємося всім їм знижувати місячний термін відповідно до довідок військових частин. Реєстрацію шлюбу проводимо безкоштовно. Хочемо, щоб герої поверталися до нас живими, щоб приходили реєструвати народження діточок. Та разом молодята зможуть побути недовго, адже Юрій ледь не одразу після церемонії повертається на схід. Пізніше приїду і тоді будемо довго місяць. Тому Юрій дружині пообіцяв, обов'язково повернеться додому живим уже за 2 місяці. Ірина Мочульська, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ».